Добре, друзі, давайте дивимось далі. Наскільки ми пам'ятаємо, так, ось все, він прокинувся. Далі вже ніч. І так, добре, що ж він буде робити? Виходить. Подивіться, друзі, що з цими селянинами? В них просто немає голови. Шея вирвана. Що? Звуки такі страшні, мені це зовсім не подобається. І подивіться, ця... Шаклунча і Алекс. Дуже страшний Алекс. Так, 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 так. Він біжить, біжить, біжить за нашим Стівом. Стів, давай, давай, рятуйся. Скоріше, скоріше. Давай, давай. Та краще б у будинок забіжав би. Так, так. Опа. Все. Все, Стіву кінець, друзі. Ого, як він страшно виглядає. Так, давайте дивимося ж таки далі. Дивимося ж таки далі, що там буде. Так, Алекс вилазить з цієї могили, а далі що буде? Алекс побіжав кудись. Добре. Так, знову він здобуває цей Стів дерево. І, бліна, це я не знаю, як це описати, це дійсно страшно. Ще один Стів робить будинок. Доріжка, друзі, опа. А вони будують будинок. І так, що ж далі то буде? Сподіваюсь... Все нормально з ними буде, але, блін, друзі, мені дуже страшно, до речі, файний скін. І ви чули цей крик? Так, що ж там таке то? Подивіться, вогонь, і Стів, його друг помер, подивіться. О ні, там просто скелет якийсь то. Так, а що далі буде? Якась кров. Так, так, так. Він йде по крові. Я би цього не робив. Я би цього не робив, але це дуже страшно. Звуки ще такі. Друзі, будь ласка, підтримайте мене своїм лайком. Фух, і напишіть, до речі, в коментарі, страшно вам або ні, бо мені дуже і дуже страшно. Я не знаю, зараз вечір, десь 9-та вечора, і мені скоро спати. І. О, що? Алекс, ні. Це було доволі таки страшно. Так, а далі що? Так, це Нубік. Ми всі його знаємо і давайте дивитися. Що ж там далі то буде, що він буде робити? Він їсть кавуна, так, їсть кавуна. І також подивіться, три Алекса. І нормально так. А ну-ка, ха-ха-ха, подивіться, вони бояться. Так, а ну, один, два, три, опа, мечі. Окей, тут 100% треба бігти від цього монстрика. Друзі, подивіться. Так, він збіжав від Алекса цього, Нубік цей, але... Але Алекс знайшов його. Біжи, Нубік, скоріше. Біжи. Тобі треба біжати. Так. Давай. Скоріше. Рятуйся. А де Алекс? Алекса немає. Так. Дуже страшно. А де Алекс? Алекса немає? Що? A few moments later. А де Алекс? Ага, ось що, напевно, Нубік робить собі пічку. А ось що і за Алексом. За Алексом Нубік біжить інше. На... Алекс за Нубіком біжить так. Оце скін. Це було смішно. І так, дивимось далі. Опа, водичка. А далі що? Спати захотілося. Ладно, давайте, дивимось далі, друзі. Так, треба рятувати Алекса, це 100%. Якесь зілля. А що з Алексом? Що з Алексом зараз стане, друзі? Так, темрява, туман. Так, біжи, скоріше далі, біжи. Я не хочу, щоб ти знищився. Давай, біжи, будь ласочка. Так, друзі, пройшло декілька хвилин, давайте подивимось,
Що? Що це таке? Що це таке? Ви бачите, друзі? Отакої. Стіву кінець, 100%, 100% Стіву кінець. Але давайте дивитися далі. Що ж там таке-то буде? Буде реклама? Знову лайк. І так, дивимось далі, друзі. Знову. Знову він. Вже Стів повернувся до села. І селянам. Настав кінець. Знову вирвана шия. Хребет. Подивіться. Дуже страшно. Дуже і дуже страшно. Так, добре. Сподіваюсь, хоча б один вижив. А ось Алекс, ось Алекс. Треба... А, в руках селянин. В руках селянин. Упс. Ладно, дивимось далі. Дуже страшно, друзі. Я вже навіть не хочу якось дивитися. Але добре, ми подивимось, бо все ж таки ви самі розумієте, тут якийсь то каньйон. Грядка, можна поїсти, морквочки. Сподіваюсь, цього каньйону ніхто не вилізе. Але добре. Але добре, дивимось. Боже, руки просто трясуться, друзі. Що ж зараз то буде? Страшно. Дуже страшно. Це, я не знаю, от знаєте, оцей момент, коли нічого такого не буде, і ти просто боїшся саме того моменту, що зараз щось та буде. Ладно, все, я включаю, дивимось далі, ми подивилися тільки половину відосу. Але добре. Iron Chest, це якраз таки броня залізна. Так, та кров. Пів Стіва немає. Я такого ще не бачив. Кров. Ще кров. Так, обережно. Будь обережним, Стів. Половина Алекса. Так, так. Половина Стіва і Алекса зараз буде біжати за Стівом. Стів, рятуйся, давай. Давай, тобі, напевно, треба в якусь яму, напевно, біжати. Або ще кудись. Боже ж ти мій, це дуже страшно. Якщо б я просто виживав у ванільному Майнкрафті, таке сталося б, я би дуже переживав би, мені здається. Але добре, давай скоріше, біжи. 2000 років позаду, і вони все ще біжуть. Ні, він застряг. Добре, що не показали, як оцей Алекс Стів його з'їв. Фух, друзі, навіть видихнув трішечки. Так, а це що за відео таке? Песик, звичайний песик. А далі що буде? Подивіться. Середини немає у Стіву. Немає середини у нього. Так, друзі, подивіться. Подивіться уважніше. Так. Подивіться, ще один Стів без голови. І там я бачив ще третього. Ще третього бачу, воно. Так, що ж він буде зараз робити? Не знаю, похорони їх якось. Це дуже страшно. Так, стопе, ще кров. І ще кров, добре. Бліна, що зараз буде? Невже зараз нападуть на цю людину. Так, що він голови ламає? Друзі, він ламає голови своїх друзів, або хто це такі? Це щось ненормальне. Так, третя голова, друзі. Так, а тепер що він буде робити? Земельку він підбирає. 3-4. Нормально так. Так, а тепер що буде? Ось таким чином. Оп, добре. Так, сюди. Я зрозумів! Він зараз буде будувати якогось монстра, але в нього нічого не вийшло. Але молнія якась вже, знаєте, прогреміла. Хоча дощ йде, думаю. Йо, нічого страшного. Я не буду це коментувати.
Я в шоці, я просто в шоці. Так. Звичайний день у Майнкрафті. Людина просто біжить, забирається на гору. Нічого такого. Він бачить, подивіться, Стіва і Ендермена. І він може зробити так, щоб вони об'єдналися. Отакої. Оце вже, знаєте, прикольно, прикольно. Давайте, опа. Він включає, виключає. Людина Ендермен страшна. Упс, мені здається, тобі треба бігти. І пропав. Ой, все. Тобі точно кінець. А, він сам зарізав його отакої. Отакої, друзі, та камера. Тепер все сиреноголові. Чи село сиреноголових якесь. Що вони роблять? Картоплю. Вони картоплю збирають. А тут ще пшеницю. О, друзі. Це дуже страшно. Дуже-дуже страшно. Але. Ось зараз він робить. Вогнище, запальничку, кресало. Йде на вулицю. Що ж там таке то буде зараз? Він прийшов у це село. Там, де сиреноголовий, він хоче підпалити це село. Так. Обережно, тихіше. Тихіше будь. Так. Так, ні, не стрибай так гучно. Ладно, добре. Так. Він бачить, там сиреноголовий спить. Отакої. Так. Він підходить до другого вже будинку. Тут у нас що таке? Ще один сиреноголовий спить, друзі. Так, бачите? Його руки і ноги. Так. А чого ти не підпалюєш? Чому ти ще не підпалюєш? Тобі ж треба це зробити. Так, тут нікого немає. А тут? Так. Ого, тут їх, це діти. Це діти сиреноголових. Так, добре. Так, давайте. Він підпалює! Він підпалює, друзі! Все! Тобі треба бігти! Швидше! Біжи! Біжи! Давай! Тобі це треба! Так. Водичку! Добре, молодець! Підпалюй клятки! Будинки! Молодець! Давай ще! І ще один будинок! Молодець! Все, біжи! Все, підпалив село! Біжи! Сподіваюсь, вони за тобою не будуть біжати, але... Я думаю, що це насправді так і станеться зараз. Він прийшов до свого будинку, і в нього половина будинку немає, подивіться. Ніби підірвали або... Так. А там написали, що це помста. Так, друзі, це помста. О, ні, що... А! Ні! Не хочу це дивитися. Окей. Друзі, до речі, якщо ви хочете, щоб я пройшов якийсь то хорор, може на стрімі, а може на відос, то обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал. А це відео було про те, як я реагував на страшні відоси з Майнкрафту. І якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте лайк. Підписуйтесь на канал, тисніть на відео, яке ви бачите зараз на екрані. З вами був я, Діамант. Всім бай-бай, слава Україні!